Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, я дуже вами незадоволений. Нашу ініціативу про підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень ви назвали популізмом. Так само називали популізмом нашу боротьбу за підвищення мінімальних зарплат з 1600 до 3200. Ви казали, що це популізм, ми цього добились. Багато хто говорив, що популізм – наша вимога дати безплатні ліки для людей, які помирають, тому що в них немає можливості купити ці ліки. Але ми цього добились, і з 1 квітня ви запроваджуєте безплатні ліки для діабетиків, для серцево-судинних захворювань, для астматиків. Тепер ви називаєте популізмом нашу вимогу підняти пенсії для людей, які живуть на 947 гривень, і підняти зарплати. Я радив би вам не робити таких несподіванок. Сподіваних, невиважених і неправильних оцінок. Підтримуйте наші ініціативи і будете успішними. Не стійте на нашій дорозі проти людей.